Термінова евакуація з Чернігівської школи. Там просто під час занять діти відчули дивний запах. Учні почали кашляти, тож вчителі вирішили терміново вивезти школярів із приміщення і викликали рятувальників. Ті зробили виміри на 2 поверхах, звідки надходили скарги на запах. Випарів шкідливих речовин не виявили. Припускають, хтось міг просто пожартувати і розбризкав газовий балончик. Та педагоги вирішили перестрахуватися, покликали ще санепідемслужбу. І на сьогодні дітей розпустили по домівках. 3 звонка и так далее, и охранник, и зауч. Все сразу же начали выводить детей, пооткрывали окна и собрались под школой на воздухе. Мої дітки, ми чекаємо, нам повідомлять, що нам робити. Там нічого страшного немає, скоріше всього, що хтось з балончиком погрався. Ми відпускаємо додому дітей, тому що це є вказівка нашого управління освіти, так як обстеження повітря не було ще, приїде санстанція, обстежить, і тоді будемо робити вже певні висновки.